у світі відзначається День бабака. В цей період спостерігають за поведінкою цієї тварини, щоб зрозуміти, чи скоро прийде весна. Вважається, що похмурий день, у який бабак, вилазячи з нірки, не може бачити свою тінь, пророкує ранню весну. Сонячний день, коли його тінь добре помітна, віщує, що зима затримається ще щонайменше на 6 тижнів. Вітаю, шановні телеглядачі! З вами Антон Поцелуєв і прогнози погоди. Спостерігати за поведінкою бабака ми з вами, звісно, не будемо, а от до інформації синоптиків, звісно, прислухаємось. Так, у вівторок, 2 лютого, Україною крокуватиме циклон, який принесе із собою невеликі дощі, доволі сильний вітер та ожеледицю. Тимчасова пауза в опадах спостерігатиметься у більшості областей країни. Середня денна температура повітря становитиме 3 градуси з позначкою плюс. Більш детально про погодні умови у кожному з регіонів – далі у випуску. У центральній Україні нічна температура коливатиметься від 2 до 7 градусів нижче нуля. Денна становитиме мінус 2 – 0 градусів. У Черкасах та Кропивницькому хмари опанують небо ще зночі і залишаться на ньому до самого вечора. Вранці у Полтаві сонячно та вдень погода зміниться на похмуру. На півдні в нічний час термометри покажуть від мінус 2 до плюс 9 градусів. Вдень температура коливатиметься від мінус 7 до плюс 10. У Херсоні та Одесі хмаритиме, по обіді небо ненадовго проясниться. У Сімферополі дощитиме майже весь день, лише ввечері опади стихнуть. За народним календарем, 2 лютого – день Євтимія Великого. Наші пращури вважали, що він володів даром пророцтва, передбачав людські думки та зводив на землю дощ. З цим днем пов'язано чимало прикмет. Яка погода на Євтимія, така буде і на Масницю. Завірюха віщує холодну весну, сонячна погода – до теплої весни, похмура – до затяжних морозів, вітряна – до сирого року. Оскільки завірюхи синоптики нам не обіцяють, то маємо надію на теплу весну. Далі дізнаємось, яких погодних сюрпризів чекати мешканцям інших регіонів. На заході опівночі 2-8 морозу, опівдні температура повітря не перевищить 4 градусів тепла. У Рівному протягом доби очікується підвищена хмарність та вологість. В Івано-Франківську та Львові похмурий ранок повільно перетече у ясний день, а ввечері небо знову опиниться у полоні сірої завіси. У північній частині країни мінімальна температура повітря сягне 9 градусів з позначкою мінус, а максимальна денна складе лише мінус 2. І це найнижчі показники по країні. У регіоні провіщається мінлива хмарність та опадів не буде. На сході пануватиме сіра, мрячна та волога погода. Середня денна температура складе плюс 5 градусів. Поривчасті західні вітри швидкістю 6-9 метрів на секунду принесуть дощі, які час від часу заливатимуть міста. В ранкові часи можливі тумани. 2 лютого – це 20-й місячний день, який знаходиться під заступництвом знака зодіаку Терези. Астрологи рекомендують позбавитися від вантажу минулого, сумнівів та фінансових боргів. Варто нарешті зробити вчинок, про який давно думали. Вдало пройде відрядження або подорож. Також непогано змінити роботу, якщо є таке бажання. Та повертаємося до прогнозів. У Луганській області вночі на термометрах можна побачити 7-9 градусів з позначкою плюс. По обіді прогнозується до 7 тепла. У Луганську, Северодонецьку та Алчевську дощитиме зночі. Увечері опади, які накрапуватимуть майже весь день, припиняться. У Донецькій області нічні температурні показники складатимуть 5-9 градусів вище нуля. Денні – плюс 6, плюс 7. Небосхил над Слов'янськом, Донецьком та Маріуполем не проясниться зранку і до самого вечора. Синоптики обіцяють помірні опади, тому, виходячи з дому, не забувайте парасольку. На Дніпропетровщині опівночі очікується від 1 до 4 градусів тепла, у другій половині дня – плюс 3, плюс 5. По області провіщається суцільна хмарність, просте ані снігу, ані дощу не буде. Однак атмосферний тиск трохи вищої норми – 760 мм ртутного стовпчика. Яку погоду обіцяють синоптики мешканцям та гостям столиці нашої країни, зараз дізнаємось. У Києві температура повітря протягом доби коливатиметься від 10 градусів морозу у нічні години до мінус 5 у денну пору. Протягом дня хмарно, прояснень не пророкується, можливий слабкий південно-східний вітер без опадів. На цьому наш погодний прогноз на вівторок, 2 лютого, закінчується. Бажаю вам гарного робочого настрою та плідного дня. Будьте здорові, бережіть себе. Невдовзі побачимось.